Рік тому якраз у Маріуполі відбулася жахлива трагедія, яка не залишила у спокої весь світ. І це одна з найстрашніших сторінок із оборони Маріуполя. Саме з 16 березня російський літак, нагадаю, скинув авіаційну бомбу на драматичний театр. У той час в приміщенні перебувало більше тисячі мешканців міста. Внаслідок удару загинуло багато людей, серед яких діти. І перед театром був напис «Діти». Але кровожирливих окупантів це не зупинило.